за гарними зарплатами. Щоб прогодувати родини, тисячі українців тяжко працюють на чужині. Зокрема, у Чехії нині близько 100 тисяч наших співвітчизників – найчисельніша нацменшина країни. Щоб легально влаштуватися, відкривають сезонні візи на 3 місяці. Тут робиться ремонт зараз. Моїми руками і моїх колег, який зараз наверху працює. Закарпатець Тарас Гафіяк їздить на заробітки більше 10 років. Вперше до Чехії потрапив 2006-го. Нині із напарником реставрує будинок неподалік Острави. В ньому і живуть. Тутешні підприємці охоче наймають українських будівельників. Ті працюють довше, та й платити треба менше, ніж чехам. Невисока плата за цю роботу йде. Приблизно середня ціна в Празі – около 100 корон за годину. Чехи беруть це мінімально 180 за годину, і вони працюють до 8 годин. Серед переваг роботи в Чехії – близькість до України, пристойна плата та мова схожа на українську. За місяць можна отримати на руки в середньому 1000 доларів. Однак на проживання та податки йде мінімум третина заробленого. Та й отримати чеську візу для легальної постійної роботи в країні дуже складно. У Міністерстві праці на вакансію спершу запропонують кількох безробітних чехів. А вже за півроку, можливо, розглянуть документи іноземця. Вихід для українців – сезонні документи. Роблять зараз тільки сезонні робочі візи. Це на 3 місяці. І це чеська фірма тобі не зробить. Зробить тільки українська фірма, яка тут є офіційно. Яка платить податки і він офіційно зробить це. З 7 ранку до 7 вечора, інколи до 9, один вихідний на тиждень. Такому робочому графіку українських будівельників Чехії не позаздриш. Однак чоловіки зізнаються, це ледь не єдина можливість підтримати копійкою родини, які залишились в Україні. Жінка вдома, діти вдома, мусимо їздити заробляти. Ну, прокормити, дочка учиться, теж треба за учобу платити, за все просто на Україні. Ці грошей не заробиш. А це вже батько Тараса. Він працює поблизу Праги. Чоловік за час роботи в Чехії з початку 90-х вже оформив дозвіл на проживання. Каже, якби у нас була гідна зарплата, нікуди не їхав би. Більше 10 тисяч би була заробітна плата, прожити можна. У Чехії перебувають приблизно 120 тисяч українців, які мають право на проживання та роботу. Однак насправді наших співвітчизників тут набагато більше. Щоправда, їдуть вони сюди із польськими робочими візами, тобто фактично напівлегально. І поліція має повне право депортувати таких хитрунів. З польськими візами працювати в Чеській Республіці не можна за невеликими винятками. Коли йдеться про співпрацю, офіційно підписані угоди між компаніями польськими і компаніями чеськими про тимчасове відрядження працівників. Андрія, як і левову частку українців, із польськими візами до Чехії у відрядження не відправляли. Однак він працює поблизу Праги теж будівельником. Чоловік приховує своє обличчя. Якщо його виявить поліція, депортує. Є історії, як приїхали сюди хлопці, навіть мої знайомі, попрацював всього-навсього тиждень і облава. Їх забирають участок, розбираються до 3 днів. І ти просто сидиш за ґратами. Ну, була польська робоча віза. Та Чехія зацікавлена в легальній українській робочій силі. На наступний рік від місцевої торгової палати є запит на 7 тисяч українців. Щоправда, на роботи здебільшого низької кваліфікації. З Чехії Тарас Корнюк та Євген Задоя. Факти ICTV.